Моє шанування усім, хто у ці порі разом із Хмельницькою обласною державною телерадіокомпанією «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. І сьогодні ми говоримо про енергоощадність, про ті програми, які держава, місто і область запровадили для того, аби мешканцям, утеплившись влітку, восени, було легше сплачувати за по платіжках вже взимку. Про це все далі, але спочатку сюжет. Рекламні щити із закликом утеплюватися гуртом розташовані в усіх куточках обласного центру і загалом нашої області. Чимало із них уже добряче пошарпані. Інші ж новесенькі закликають до енергоощадності. Мешканці та гості обласного центру проходять повз, інколи навіть не звертаючи на них увагу. Інші ж замислюються над закликами. Здорожчання витрат із сімейних бюджетів на енергоносії багатьох підштовхують до ощадності. Чимало мешканців обласного центру не чекають державних програм, а самі починають утеплюватись. Разом з тим, підтримці раді. Скажіть, будь ласка, чи утеплене ваше помешкання? У мене просто є так, що три сторони квартира, я її утеплив пінопластом і набагато краще стало, тепліше, тому що стоїть такий індивідуальний котел. Я собі регулюю, коли включаю, коли виключаю і все. Дуже тепла квартира, Озерна, вулиця Озерна, 10/1В. Нас всі там утепляються. Зайдете в двір, всі утепляються. Самі утепляються чи самі, за допомогою держави? Самі, все самі. А чи знаєте, що є державна програма, яка відшкодовує відсотки за утеплення? А хто нам дасть документи, що вони зробили цю роботу? Це все халтура. Нам нічого не відшкодують, і ми вже 2 роки утеплилися, все нормально. Чи відчули суттєву економію? Ну як, за тепло, як платили, так і платимо. Ціни ті самі через те, що зросли тарифи? Підросли тарифи, а так в квартирі дуже тепло. Дякую. Пластикові вікна, застеклена, все дуже гарно. Дайте утеплювати. Ну а чому, ну що ви кажете таке? Ну балакайте. Воно треба ж зрозуміти. Як там кажуть, мертвому припарки. От якщо не працює опалення, то що ти там не роби? У мене сусід на п'ятому поверсі. Він в кімнаті вже зробив цей пластик, чи як він там, поролон, всі стіни, і не допомагає, і все одно він мучається, свариться, і толку нема. Не утепляла. А плануєте? Ні, не планую. Чому? Не холодно. Поки. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте про державні програми відшкодування витрат на утеплення? Знаю, але поки не цікавилась. Кілька квартир утеплили, і ні вигляду немає зовнішнього привабливого будинок, і користі для будинку теж немає. Я просто сама будівельник, я знаю, що це не потрібно окремо робити, там по кілька квартир, потрібно утеплювати весь будинок повністю. Скажіть, будь ласка, чи вірите в державні програми відшкодування? Вірити хочеться, стараємось вірити, тому що без віри куди. Отже, про те, як державний, обласний і місцеві бюджети можуть допомогти вам заощадити, сьогодні говоримо в прямому ефірі теми. Нагадаю, що телефон для зв'язку незмінний 700-776, код міста Хмельницького 03882. Можете обдумувати вже запитання, телефонувати до нас, а я представляю сьогоднішніх гостей. Знайомтеся. Людмила Войтенко, заступник начальника філії Хмельницького облуправління акціонерного товариства «Ощадбанк» дрібного бізнесу, перепрошую. Оксана Васильівна Надобта, директор Хмельницької обласної дирекції акціонерного товариства «Укргазбанк», та Наталія Лисак, заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації, та Наталія Олександрівна Плеканець, завідуюча відділом енергозбереження та інвестиційної політики Хмельницької міської ради. Доброго здоров'я вам всім, дуже рада, що ви зібралися в такому складі. І пані Наталю, насамперед до вас запитання. Якщо говорити про загалом про область, наскільки ефективно і скільки часу вже впроваджуються у нас програми енергоощадності, енергозбереження, якщо говорити не лише про допомогу простим мешканцям в плані безпосередньої цільової допомоги, а й загалом в сфері житлово-комунального господарства і енергоощадності?
Ну, насамперед, вітаю всіх слухачів, телеглядачів цієї передачі. І хочу сказати, що в області з 2011 року діє регіональна програма енергоефективності Хмельницької області на 2011-2015 рік. Багато по цій програмі зроблено. Також діє ще одна програма – програма модернізації комунальної теплоенергетики на 2011-2015 роки. І ці дві програми, виконання цих обох програм дало змогу значно зекономити енергоресурси в області. Зокрема, от за 2014 рік в Хмельницькій області зекономлено в цілому десь 12% природного газу, в тому числі в комунальній теплоенергетиці 16% природного газу. Заходи, які вживаються областю, комунальними підприємствами, іншими підприємствами, міськими місцевими радами, так, дали змогу здешевити також і тарифи на житлово-комунальні послуги. У нас, що стосується тарифів, я ще хочу чуть-чуть зауважити, у нас в нашій області тарифи найдешевші в Україні. Одні з найнижчих. Да, одні з найнижчих. Власне, щодо того, як, власне, як впроваджується програма енергоощадності в тому чи іншому регіоні, буде і визначатися загалом діяльність органів влади на місцях вже зі столичних кабінетів. Прошу, будь ласка, цитату. Ми тепер кожну область будемо рейтингувати в залежності від того, скільки поміняли котлів, наскільки зменшили споживання газу, наскільки зменшили споживання електроенергії, наскільки зменшили споживання вугілля, тобто наскільки зменшили витрати країни на опалювання атмосфери. Хто найкращий в енергоефективності, той буде отримувати більший розмір компенсації в розрізі області для населення країни. Хто гірший, буде отримувати не тільки менші компенсації, але буде мати можливість знайти іншу роботу. Пані Наталю, отже, якщо говорити, відштовхуючись від от такої заяви, що зроблено за останній період, от вже якщо говорити за півріччя? За останній період встановлено у нас в області взагалі 400 твердо, на 400 об'єктах встановлені твердопаливні котли. Кожен п'ятий об'єкт соціальної сфери переведений на електроопалення. Це дає здешевлення бюджетних коштів у 3 рази. Така от ситуація. Крім того, 6 населених пунктів районів області переведені на індивідуальне опалення. Це також здешевлює використання природного газу. Індивідуальне опалення, твердопалені котли використовуються і використовується електроопалення. Скажіть, будь ласка, Наталія Олександрівна, якщо говорити про Хмельницький, про програми енергоощадності, які діють в Хмельницькому, безпосередньо в обласному центрі. Ну, вітаю, шановні телеглядачі. Я хотіла б звернутися до населення нашого, тому що на сьогоднішній день йде дуже підтримка як міської влади, так і обласної, і держави саме в впровадженні заходів з енергоефективності. В місті на сьогоднішній день діє програма по співфінансуванню, по утепленню будинків, яка відноситься 50% і 50%. Це означає, що 50% з утеплення вашого будинку приймає на себе міський бюджет, 50% за рахунок мешканців. Це досить непоганий порядок прописаний, тому що він дозволяє провести не тільки закупівлю матеріалів енергозберігачів, але провести всі роботи. І на сьогоднішній день, сьогодні в місті 3 будинки вже пройшли повністю прорахунок, виготовлено проєктно-кошторисну документацію, і ці кошти вже передбачені на співфінансування в міському бюджеті. Ще я би хотіла звернутися, що згідно державної підтримки по утепленню або проведенню заходів з енергоефективності для населення в місті приймається проєкт програми по відшкодуванню відсотків за кредитами. Тобто, якщо ви надумали зробити, провести... Ми про це поговоримо згодом, так, і про цю програму, і, мабуть, про неї більше розкажуть наші представники банківських установ. А зараз я прошу режисерів показати ще один коментар
голови уряду. А відштовхуючись від нього, далі продовжимо нашу розмову. Окрім того, що ми компенсуємо людям високий тариф, ми повинні зменшити енергоспоживання в країні. Таким чином зменшити витрати, які ми витрачаємо на придбання природного газу, вугілля. Коли ми опалюємо атмосферу, за мільярди доларів ми опалюємо атмосферу. Часу на це не існує. Ми зробили просту, зрозумілу програму. Є Державний ощадний банк, який компенсовує придбання негазових котлів, 20% компенсації, який дає 30% компенсації на енергоефективність в квартирах і в житлових будинках, і 40% на ОСББ. У вас зараз в середньому ріст місцевих бюджетів плюс 40%. Більш важливого завдання, ніж допомогти людям поставити котли, завдяки чому люди будуть платити менше тарифів, нема. Державний бюджет дав 400 мільйонів від себе. Я вимагаю від кожної території прийняття рішення щодо співфінансування програм компенсації по придбанню котлів і утеплення будинків і квартир, як це було зроблено у Львові і в деяких інших містах. Отже, скажіть, будь ласка, наша Хмельницька міська програма, якщо говорити про обласний центр, у нас є в Кам'янці-Подільському така програма, так, пані? Теплий дім. Теплий дім. І аналогічна програма є в місті Хмельницькому. Зараз вона буде змінена? Так, вже пропрацьовується з нашими юристами і нашим управлінням житлово-комунального господарства зміни до цього порядку співфінансування, даби її поліпшити і спростити умови надання цього відшкодування населенню на утеплення. Тобто і зменшені терміни проходження цієї процедури. На рівні області. Така сама програма ще є в місті Староконстантинові, там також здійснюється. Але там кошти 50 на 50 виділяються на встановлення вікон енергозберігаючих і дверей. От така от ситуація. І якщо говорити про безпосередньо банки, спочатку переглянемо те, що ми відзняли в ваших відділеннях, а далі хочу, щоб ви більш детальніше розповіли про ті умови, які вони чим відрізняються і чому не варто боятися того кредитування. Прошу, будь ласка, покажіть нам сюжет. Держава взялася допомогти українцям утеплити власні помешкання та придбати негазові котли. Відповідну програму запровадив уряд. Згідно з нею, громадяни можуть купити будівельні матеріали на утеплення приватних будинків і квартир і отримати при цьому компенсацію із національної скарбниці. Програма передбачає, що три державні банки надаватимуть цільові кредити на певних умовах. Зокрема, Укргазбанк – один із трьох державних банків, який уже виконує програму з енергоефективності, за кілька останніх тижнів видав чимало кредитів. На ці гроші придбали твердопаливні котли, металопластикові вікна, мінеральну вату тощо. До речі, державна програма кредитування передбачає конкретний перелік відповідного обладнання та будівельних матеріалів. Зокрема, кредит можна взяти для того, аби придбати негазовий котел. Держава на ці цілі максимально компенсує 5 тисяч гривень. На матеріали із утеплення дає більше – до 10 тисяч на одне помешкання. Фахівці Укрексімбанку, які також розпочали кредитування за програмою енергоефективності, розповідають, грошову компенсацію держава дає і житлово-будівельним кооперативам та об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, але вже на інших умовах. Строк кредитування за цією програмою складає від 3 до 5 років, в залежності від того, куди будуть спрямовані кредитні кошти, а саме, якщо це купівля обладнання, кредитування можливо до 5 років і власний внесок при цьому складає 30%. Якщо кошти будуть спрямовані на модернізацію, проведення ремонтних робіт з метою енергоефективності, значить власний внесок складає 40%.
і строк кредитування до 3 років. При цьому сума кредиту може складати від 10 тисяч гривень до 30 мільйонів гривень. Подібні кредити видаються і у Хмельницькій філії Ощадбанку. Є три напрямки кредитування. Перший напрямок – щодо утеплення будинків, другий напрямок – щодо придбання, реконструкції, модернізації систем опалення, вентиляції цих будинків, другий напрямок, і третій напрямок – щодо інших енергозберігаючих заходів, які пов'язані із кредитуванням систем електрики, енергозберігаючі лампочки тощо. Пакет документів надзвичайно спрощений для отримання цього кредиту, тому що саме головне тут – це щоб була згода усіх власників. І, знаєте, на сьогоднішній день десь у нас є близько вже 20 отих, бо таких напрацювань, ми працюємо по 20 заявках, включилися в програму, і ми в цьому їм допомагаємо. Ми готуємо кредитні пакети, кредитні заявки для того, щоб якомога швидше вони отримали кредити і провели всі необхідні заходи, які вони хочуть, з енергозбереження. Максимальна сума кредиту, яка може видатися в розрахунку на одну квартиру, це 30 тисяч гривень. Максимальна сума відшкодування, яку при цьому можна отримувати, це 10 тисяч гривень на одну квартиру. Відшкодовується лише вартість матеріалів і обладнання. Вартість робіт на сьогоднішній день ще не відшкодовується. Фінансисти підрахували, в середньому пересічні краяни сплачуватимуть за цільовим кредитом з енергоефективності трохи більше 1000 гривень щомісяця. З одного боку, небагато, якщо йдеться про значне заощадження в майбутньому дорогого природного газу і втрат тепла. З іншого боку, з кожної зарплати доведеться віддавати банку більше третини, адже статистика зафіксувала, середня зарплата в краї наразі ледь перевищує 3000 гривень. Васильну і Оксану Васильівну, насамперед, зараз питання до вас. Яка мінімальна сума доходу має бути для людини, чи то пенсіонера, чи то молодої родини, аби вона змогла взяти такий цільовий кредит у ваших відділеннях? Програми ці кредитні надзвичайно важливі для нас, як для банкірів і як для громадян особливо. Тому що ми, як державні банки, ми бачимо за собою мету вивести нашу державу та наших громадян до енергонезалежності. Так, тому для нас це надзвичайно цікаво. Ми, як свідомі громадяни, зацікавлені в цій програмі. Програма розрахована на те, що людина, яка має місячний дохід від 1000 гривень, може отримати кредит. Чому такий розрахунок? Тому що ви вже чули з попередніх коментарів, що ця державна програма розрахована на відшкодування. Тобто фізична особа отримає до 30% відшкодування від держави від суми кредиту. Тому сума кредиту буде значно зменшена, так? І ми дуже розраховуємо ще на підтримку міста та області на відшкодування відсоткових ставок. Хоча наразі хочу запевнити хмельничан, жителів області, що програма є вигідна, багато вже людей відгукнулися на цю програму, є в нас дуже багато зараз заявок на розгляді, є багато вже виданих кредитів. І хочу запевнити жителів міста, що ця програма – це є не прибуткова програма банку, а це є більш соціальна програма, як програма державного банку на підтримку країни і на виведення її на енергонезалежність. Людмила Васильівна, все-таки, якщо говорити про молоду родину, на що вона може першочергово взяти кредит і наскільки це просто? Вітаю, шановні телеглядачі. Кредит взяти, направду, просто. Ощадний банк має великий досвід реалізації державних програм, зокрема, із кредитування. В рамках реалізації державної програми з енергозбереження в нас розроблений спеціальний продукт «Ощадний дім». Тому для того, щоб отримати кредит, максимальна сума якого становить 50 тисяч гривень, молода родина чи то позичальник повинен надати банку лише паспорт, код, довідку про доходи та рахунок з магазину, в якому він обрав відповідний енергозберігаючий товар. На що? Чи можливо, скажімо, от, люди говорять, утеплюємося, хто нам дасть потім там
той рахунок фактуру, що вони нам зробили ті роботи. Чи потрібен той рахунок за виконані роботи, чи достатньо лише, скажімо, рахунку з магазину, що ми купили чи то котел, чи ми купили пінопласт для утеплення, чи питання, ми купили... Направду, достатньо лише рахунку з магазину, тому що банк надає кредит на придбання саме матеріалів і обладнання. І кредитує вартість матеріалів та обладнання. Тому підтвердженням для отримання відшкодування, цільового використання, є документ, який підтверджує отримання котла, до прикладу, в магазині. Максимальний термін кредитування і мінімальний. Чи доведеться, скажімо, позичальнику, який взяв кредит, скажімо, там, на 3 роки чи на 2 роки, якщо він поверне його швидше, ще заплатити компенсацію для банку? Ні, в жодному випадку. Клієнт може і достроково погасити свій кредит, він може отримати кредит, отримати відшкодування і погасити суму кредиту. Ніяких комісій за дострокове погашення цього кредиту в банках немає, відсутні. А максимальний термін кредиту – до 5 років, хоча банки готові розглядати, якщо проекти великі, для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, якщо якийсь є великий проект на значну суму, ми готові розглядати до 7 років, для того, щоб зменшити місячні платежі для мешканців будинку. Людмила Васильівна, а от, скажімо, невеличка квартира однокімнатна, живе родина з 3 осіб, тато, мама, дитина. Поставили 2 вікна, їм начебто цього вистачило, скористалися вже от такою програмою. Чи можуть вони ще раз звернутися до банку, аби отримати, скажімо, компенсацію повернення по кредиту державним, скажімо, на те, аби придбати той самий пінопласт або мінвату для того, щоб ще й утеплитися або купити батареї або ж ті самі терморегулятори на них? От батареї, терморегулятори мешканці багатоповерхівок, звісно, можуть придбати. І в цьому випадку ми говоримо про дві різних програми. Програма, яка передбачає відшкодування, наприклад, на придбання твердопаливних котлів передбачає відшкодування 20% від суми кредиту, не більше 5 тисяч гривень. Придбання енергозберігаючого обладнання відшкодовується 30% від суми кредиту, не більше 10 тисяч гривень. До енергозберігаючого обладнання, окрім названих вікон з енергозберігаючим ефектом, також відносяться радіатори з терморегулятором. Багато є перелік, який визначений Держенергоефективності, і на придбання яких матеріалів здійснюється кредитування нашого. У нас є телефонний дзвінок. Нагадаю, телефон для зв'язку не змінений. 700-776, код міста Хмельницького, 0382. Слухаємо вас. Ставте своє запитання. Доброго дня. Доброго дня. Шановні гості студії, хочу задати вам питання і уяснити собі порядок встановлення теплового лічильника на будинок. Ми хочемо встановити лічильник, але є багато різних толкувань. Як правильно і по закону, і як у нас встановлюються лічильники. І ще таке підпитання. Хочу уяснити, кажуть, що вже з деяких пільговиків категорії зняті пільги на квартплату взагалі. Пані Наталя. Так, хотіла запитати, чи це є мешканець міста Хмельницького? Скоріше за все. Якщо, що стосується лічильника теплового на будинок, сьогодні в місті тепловий лічильник встановлюється, якщо це обслуговуюча теплопостачальна організація Теплокомуненерго, як комунальне наше підприємство, вони, вартість лічильника відшкодовується мешканцями за їхній рахунок, а вартість робіт виготовлення проєкту Теплокомуненерго бере на себе, це з міського бюджету покриваються ці витрати. Це перше. Тобто вам треба звернутися насамперед в ту теплопостачальну організацію, щоб подати заявку, замовити проєкт. Проєктні роботи і сам проєкт вони виготовляють за свій кошт, а вже лічильник за кошти мешканців цього будинку. І друге питання щодо порядку. Там є, з 1 липня дійсно змінився порядок надання пільговікам
саме субсидії, пільги, вам треба буде звернутися в управління праці та соціального захисту, тому що лишилися тільки декілька категорій, які лишилися без змін. Всі інші категорії, пільговики, пішли під цей новий порядок, і там потрібно буде подавати декларацію про доходи і по-новому оформлювати цю пільгу. Тобто це безпосередньо треба звернутися конкретно в органи. Конкретно звертатися у відділи соцзахисту так, на місцях. Так, на місцях. У мене запитання до представників банків. Скажіть, будь ласка, чи можна, коротко, у нас є ще один дзвінок, чи можна отримати, от скажімо, якщо це об'єднання співвласників або ЖЕК хоче встановити такий тепловий лічильник, чи можуть вони отримати на нього державну компенсацію? Звичайно, хай звертаються, Укргазбанк, раді будемо вас бачити, обслужити, надати вам кредит, всі консультації, будь-які консультації по оформленню документів, по допомозі, по збору документів, зустрічаємося з мешканцями будинків на зборах, проводимо роз'яснювальну роботу. І кредит, звичайно, надамо. Так. Можливо. У нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас, ставте своє запитання. Говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вмію жити в Хмельницького, я живу в приватному секторі. І хотіла би знати, наприклад, куди мені звернутися, або знати перелік утеплюючих цих матеріалів, і чи мені можливо, чи я можу брати участь у цій програмі. Дякуємо. Будь-яку установу ще одного банку, яких є в місті. 30 установ по місту Хмельницькому. Центральний наш офіс знаходиться на Кам'янецькій 46 або на вулиці Шевченка 11. Безпосередня видача по місті Хмельницькому кредитів здійснюється саме в цих двох установах. Но відносно переліку документів, які необхідно, ви можете в будь-якому відділенні ще одного банку. Відносно переліку по матеріалах, цей перелік встановлює Держенергоефективність. Цей перелік ви можете отримати в банку, як в Ощадному, так в Укргазбанку, є ще Укрексімбанк. Тобто в будь-якому з державних банків ви можете отримати цей перелік. Цей перелік оновлюється і кожен раз доповнюється. Щодо тих програм з енергоефективності, які діють в обласному центрі, саме в житлово-комунальній сфері, у нас є коментар заступника міського голови. Прошу, будь ласка, а далі ми повернемося до, власне, тих документів і тих кроків, які необхідно зробити, аби звернутися і отримати по цих програмах відшкодування. Прошу, будь ласка, коментар. Ми значні кошти виділяємо з міського бюджету. Без цього, без виділення коштів для наших комунальних підприємств на енергозбереження, ми не будемо мати тих результатів, які хочемо досягти. Наші комунальні підприємства також заробляють кошти і направляють їх на енергозбереження. А в чому полягає енергозбереження? Це заміна теплових мереж, це переоснащення тих котельень, які в нас є, а вони в нас є найкращими в Україні. В місто Хмельницький переїжджають всі переймати досвід, і ми гордимося, радіємо цьому. Крім того, ми в минулому році почали впроваджувати котли на альтернативному виді палива, це щепа, це пілети. І в цьому році в нас надзвичайно велика програма. Ми виділили кошти з міського бюджету, це немалі кошти, 13 мільйонів гривень. Надіємося, що ще буде субвенція з державного бюджету. І ми також виконаємо великий обсяг робіт, що значно зменшить споживання природного газу. Крім того, ті котельні, які в нас працюють на природному газі, то, будемо казати, на виробництво одиниці, на виробництво одної гігакалорії витрати умовного палива, вони найнижчі в Україні. Я це офіційно підтверджую. І що хочеться ще сказати, що альтернативні джерела палива, вони є, будемо казати, на сьогоднішній день актуальними. Ми для того готуємо виробничу базу, щоб було де складувати. Заодно зараз маємо придбати техніку, щоб потрібно перевозити цей ліс, потрібно робити щепу. Це затратно, але воно того варто, тому що, знову ж таки, кінцевий результат – це суттєве зменшення споживання природного газу і це стабільність тих тарифів, які є, і це дасть, знову ж таки, можливість їх не підвищувати на найближчі роки, будемо казати, в нашому місці. В
власний для житлово-комунальної сфери, для ОСББ. Людмилу Васильовну, частково вже ваш колега в коментарі сказав, тут, окрім тієї 100% згоди мешканців, що ще варто пам'ятати тим керівникам ОСББ, які ще вагаються, звертатися чи ні за подібними кредитами? Ну, вагань не повинно бути ніяких, тому що утеплюючий будинок значно можна зекономити в подальшому на оплаті комунальних послуг. І в цьому повинні бути зацікавлені беззаперечно всі мешканці будинку. І зважити на те, що абсолютно простий, зрозумілий і доступний перелік документів. Ощадбанк готовий також зустрічатися безпосередньо з мешканцями, з співвласників багатоквартирних будинків, для того, щоб провести відповідну роз'яснювальну роботу. У нас є інфографіка з Держенергоефективності, прошу режисера показати, а й попрошу наших гостей прокоментувати. Насамперед треба обрати котел, так? Куди, які там 6 простих кроків, що нам треба зробити потім? Звернутися в банк з рахунком на цей котел, отримати згоду банку для отримання кредиту, надавши відповідні документи. Проплатити власний внесок в розмірі 10% вартості товару, безпосередньо отримати кредит і отримати відшкодування від держави. Скажіть, будь ласка, чи можливо, якщо от людина достроково погасила кредит, чи може він в неї вийти безвідсотковий взагалі? Звичайно, може, тому що відсоток по кредиту 25%, а відшкодування до 40%. Якщо клієнт прокористується 25%, це є річна відсоткова ставка. Якщо клієнт прокористується 2 місяці і отримає відшкодування, звичайно, для нього цей кредит буде не безвідсотковий, а ще й з зменшенням суми кредиту. Ну і щоб зняти побоювання наших мешканців, я хочу запевнити, що клієнти, які отримали в поточному році кредити в Ощадному банку, в червні місяці отримали перше відшкодування. 53 фізичних особи отримали відшкодування на загальну суму 152 тисячі. Тобто той, хто найшвидше звернеться і зорієнтується, і найшвидше включиться в цю програму, той має найбільші шанси 100% швидко і погасити, і вже восени отримати і менші рахунки за опалення, так? І ще один коментар голови уряду. Прошу режисера показати, а представників органів влади прокоментувати. Прошу, будь ласка. Припиніть, будь ласка, через корумповані схеми відправляти ці гроші на одну чи дві хату, щоб 100% начебто було утеплений один будинок. Там ця вартість утеплення коштує так, що можна півквартала утеплити. А віддайте ці гроші на компенсацію конкретній сім'ї, яка зможе купити котел, яка поміняє вікна, яка утеплить квартиру чи будинок. Всі інструменти у вас в руках. Отже, чи можливі? Ми можемо запевнити, що ніякої корупції, ніяких корупційних дій в цьому випадку не може бути. Ну, будемо сподіватися, що справді все реалізується так, як воно в ідеалі заплановано. Дякую вам. Наш час вичерпаний. Дякую всім, хто був із нами. Тепла, добра і затишку у ваших оселях. Побачимось незабаром.